зіграв в одному поєдинку цього сезону у складі львівської команди. Власне, у попередньому матчі, коли грали львів'яни, поєдинок проти Минає, Ледвій там з'явився у воротах. І сьогодні зараз Сергія Рибалко у центрі поля. Рибалка закриває м'яч від Таліса. Шурман не свистить на фіксуючу порушення правил. Юрій Климчук у штрафному майданчику. Климчук пробиває по воротах. І Валентин Горох переводить на кутовий у цьому епізоді. Мандав грати, дозволив боротися. І Юрій Климчук проти Зорі, проти Динамо. Причому поступившись з такими ще й дуже неприємними рахунками. 1-3 Динамо, 1-4 від Зорі. Зараз момент у руха. Климчук не забуває. Браво Валентину Гороху. Дуже добігає на нього Горох. Розтягується, руки в бік і лівою рукою. Він відбуває оцей удар у виконанні Юрія Климчука. Контратака. Талес. Із м'ячем просувається вперед по своїй ліворуч Климчук. Климчук хоч і грає центрального нападника, але відчувається, наскільки комфортніше він почуває себе на лівому фланзі. Постійно там зустрічається з м'ячем. О, Табор! Пробиває за межі штрафного майданчика. Соломона Табор не влучає у ворота. Альваренга. Прокидає далі. Альваренга виконує навіс на дальню. Климчук не б'є підбирання. Соломона Табор стріляє в ближній. І тут схоже, що Валентин Горох ногою м'яч. Ну і склад руха на другий тайм. Давайте теж пригадаємо про Олександрію. Сказала зараз львівська команда в атаці. Климчук. Климчук у штрафному майданчику прострілює. Климчук, але немає голу. От моменти ще зараз у руха. Наслав Бабогло. Його підкат прекрасний у цьому епізоді. І не дає Бабогло. Тут падіння і порушення правил в атаці, фіксує рефері Юрій Климчук з фолом, на думку Дениса Шурмана. А у Климчука є жовта. І це вилучення. А рух в меншості залишається, друзі. Юрій Климчук заробляє попередження. Талес там до Дениса Шурмана намагався апелювати. Бачимо, що притримував арбітра у цьому епізоді. І от за цей контакт із Шурманом Талес заробив жовту картку. Плюс. Ага, отут боротьба Климчука. Виставляв руку в бік Юрій Климчук. Було. Я не скажу, що тут був якийсь явний удар, але дуже необережно праву ногу, праву руку у тому епізоді. Але все ж. Хороший вихід, який нападники все ж таки мають доводити до логічного завершення. І другий тайм. Момент Талеса. Зараз Авагімяр ще жодного голу у складі руха не провів. Він зіграв в 2. Подача до штрафного майданчика. Бабогло грає головою, але не влучає у ствір воріт. Руха зараз в стінці. Ще двоє польових проти трьох у штрафного майданчику. Як будуть розігрувати футболісти Олександрії цей вільний удар? Рибалка із м'ячем. Покотив намі Рошніченка, пробиває Денис і м'яч у воротах! 1-0! Олександрія виходить вперед на старті 80-ї хвилини. 1-0! Денис Мірошніченко розіграли вільний удар і зрештою забитий м'яч. Перший воротар краще б зорієнтувався у цьому моменті. Можливо, він би зреагував і вибив би ногою куди подалі. Але Ледвій не зміг цього зробити. Можливо, він не зрозумів ситуацію. Знову ж таки, просто банально не зорієнтувався. І удар Мірошніченко, що ти з ним зробиш? Таку гармату дав Денис від поперечки м'яч опиня. Штрафного майданчику м'яч. І Денис Шурман призначає пенальті! А ну ще раз, Дячук поруч із захисником. Тут Горох якраз перекриває нам огляд. А Валентин Горох, ну він одного разу сьогодні вже рятував. Чи вийде вдруге, карабін розганяється, пробиває 1-1. Рух зрівнює рахунок на 88-й хвилині в меншості поступаючись. Команда, зрештою, має шанс на те, аби здобути навіть один заліковий бал. Радіє Ледвій, звичайно. Я ніби як бачив руку Дячука на спині, але важко сказати, чи був там якийсь серйозний поштовх з боку Дячука.